З любов'ю нашою, сьогоднішнє вітання хай в серці вашому залишить гарний слід. Найкращі, найщиріші побажання, що йдуть з добром та ласкою, прийміть. Thank you.
нині свято. Хороша дата на календарі. Вони працюють творчо і завзято, летять у світлих мріях до зорі. Бережуть всі надбання народу, духовні цінності, що створені в віках, і самобутність нашу, і природу, закладену у слові і в піснях. І найсвітлішу в світі рідну мову, і писемність із глибин віків, людську духовність, мудрість світанкову, і діячі в культурі всіх часів. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми відзначаємо День працівника культури і майстрів народного мистецтва. Нашу концертну програму розпочали викладачі школи мистецтв Наталія Краснікова та Людмила Шубіна. Ваші оплески. На святковий день до слова запрошуємо міського голову Тарелкіна Віталія Вікторовича. Доброго дня, шановні працівники культури, аматори народного мистецтва. Прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом, День працівників культури. Я хочу сказати те, що культура – це найважливіше те, що є у людини. Безкультурна людина – це не людина. Тому ви по всім напрямкам сьогодні куєте от ту здорову місію людини, щоб її поважало в суспільстві, в усьому світі. Сьогодні говоря о том, что мы культурно, мы говорим о своем родном языке, мы говорим так, чтобы нас понимали все. Сегодня город Ернука 30-тысячное население. Сегодня вот та небольшая частица жителей города – это вы. Работники культуры, работники музеев, работники наших клубов, кружков, работники отдела образования. Работники отдела культуры. Это все неразделимо, это все единое, единое целое, что дает возможность сегодня повышать интеллектуальный уровень, культурный уровень наших граждан. Ведь сегодня Терновка звучит гордо, и тот, кто сегодня выезжает за пределы нашего города, за пределы нашей области, за пределы нашего государства, несет культуру своего города. А вы непосредственно те, которые делают сегодня людей культурно, делают наших детей культурных, и дети – это наше будущее, это то, что будет созидаться именно сегодня вами, созидается вами, а будет переноситься в глубь веков нашими детьми, внуками, нашими правнуками. Вам за это огромное, огромное человеческое, мэрское, отцовское, дедовское спасибо. На сегодняшний день более 1000 воспитанников наших школ, школы эстетического воспитания, мы выпустили их в большую жизнь. Ведь они сегодня прославляют нашу страну, прославляют наш город, нашу область во всех ее уголках. Благодаря вам сегодня это и музыканты, сегодня это и поэты, сегодня это и художники, и танцоры, если это спорт, и спортсмены, это очень прекрасно, и это очень величественно, что в маленьком городе с 28 тысячами населения несется вот такой поток энергетики, культурной энергетики, несется в мир за ее пределы. Сегодня в наших музеях освещается вся история нашего города. В наших музеях освещается история наших болезненных событий, которые были в нашем государстве. Это сегодня и черноженцы, это сегодня и наши уважаемые участники АДО, которые защищают наше государство. Сегодня это история Второй мировой войны, сегодня это наше сегодня. Сегодня это история нашего Шахтерского края,
Сегодня это наши библиотеки, и взрослые, и детские, в которых мы сегодня вкладываем вот туда тот потенциал нашей истории, нашей прошлой эпохи, чтобы приходили наши дети, приходили наши жители, получали эту информацию из тех источников, которые сегодня есть в нашей библиотеке. Сегодня мы проводим всевозможные фестивали «Терноцвет», который третий год проходит в Терновке. Сегодня мы будем отмечать 65-летие нашего клуба Сергея Маркова, где прошло вот за вот этот огромный период, сколько там было проведено всевозможных мероприятий культурных, где люди собираются и делятся своим внутренним состоянием, душевным состоянием. Сегодня мы находимся в прекрасном помещении Центра детского творчества. Сегодня у нас вот здесь проходят всевозможные вот такие вечера, всевозможные мероприятия, посвященные духовности в первую очередь, духовности и радость на то, что наши детки сегодня действительно отсюда выходят уже подготовленными людьми по большой свет. Мы сегодня проводим такие забытые мероприятия, тех, кому за. Раньше было за 30, там где-то за 40, все не будем называть, но это объединяет наших людей сегодня на этих мероприятиях. И все это культура. Нельзя одним словом сказать и рассказать значимость. Это, говорят, это божественно. Культура – это божественно. Выступили здесь наши преподаватели, которые вот промузицировали на этом инструменте. А сколько сегодня у нас учащихся, которые играют на всевозможные. Наши детки сегодня являются победителями чемпионатов мира, Европы, Украины. И мы говорим, Тернука – это круто. Тернука – это форевер. Тернука – это культура. Тернука – это составляющая нашего большого, огромного, прекрасного государства Украина. И вам за то, что вы несете в жизнь вот эту культуру, за всю вашу душевность, за ваши руки, которые учат играть на инструментах, за ваше внутреннее состояние, когда вы обучаете всевозможным, ну и там десятки, сотни вот таких майстрив сегодня, это все. Вот у нас с праздником вас. Спасибо огромное от меня лично, от Терновского городского совета, от всех жителей города Терновки. Добра, удачи вам, процветания. Чтобы и дальше вынесли города культуры, флаг культуры города на все выше и выше высоты. Любви вам, терпения где-то и самое главное веры. Верьте в правду. Все остальное это вот там. Далі, друзі, розпочинаємо церемонію нагородження за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва подякуємо міського голови. Нагороджується Черних Любов Вікторівна. Вітаю, директор, так? Да? Це дуже приємно. Я вже не знаю, скільки років. 20-й рік. Нехай ще й буде стільки же. І трішечки більше. Ви свято вас. Шуйко Ірина Анатоліївна. Міський краєзнавчий музей. Ну от Ірина, так? Анатоліна буде літ так через 30. А так просто Ірина. Та, яка стояла в істоках створення музею, та, яка сьогодні з душою працює в цих стінах, та, яка сьогодні поставила задачу перед мером, каже, що це вже мало місця. Нужно знаходити більше інше приміщення, тому що експонати розростаються. Она не разрастается, она растет выше там, своих помыслов. Но я думаю, что, я уверен, помещение мы уже подобрали. Осталось только сделать туда маленький толчок. Спасибо вам. Дякую вам. Смяченко Наталья Андреевна, директор Донатального завода Кирилловский Минский центр культуры та дозвілля. Вот здесь можно говорить, само слово опять же, директор коммунального заклада. Там, куда мы всегда ходим, где нужно делать ремонт,
И уже проектная конструкция, документация готова. Опять же, имеем элементы где-то чего-то там посадим и отремонтируем. Прекрасно будет вот такое помещение. С праздником! Головинова Лариса Володимирівна, сторож комунального закладу Тернівська міська бібліотечна система. Я так розумію, Лариса Володимирівна стоїть на стражі, там охороняє тут де храм. Улыбайся. Валеєва Оксана Вікторівна, майстриня народних ремесел. Спасибо вам за то, что вы несете вот тернистых людей, когда мы с вами встречаемся на своем мероприятии. Очень приятно, когда подходят разные руководители уровня и спрашивают, это откуда. Говорят, это Тернопов. Тернопов, это вот так вот. Спасибо. Оксана, примите. С праздником вас. Художница Ольга Сергеевна, майстриня с Петриковского розвитку. Петриківки не единожды там, когда там было мастер-класс, и я тоже свои пальцы, извини, там помазал вот это дело, там пытался что-то там такое делать. Но, наверное, Ольга Сергеевна, это тот элемент, который сегодня перенял вот это, которое внесено в международное, значит, туда, народного творчества ЮНЕСКО. И сегодня у нас в Тернопке есть вот такое отделение от Петриківки. Поэтому спасибо вам, Ольга Сергеевна, храните вот это. С праздником вас! И учите дальше. Грамотою Дніпропетровської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагородити Дехтаренко Людмилу Константинівну, викладача комунального закладу «Мистецька школа» Тернівської міської ради. Украшение любого праздника. Когда она выходит на сцену, либо она сопровождает своих подопечных, это всегда приятно смотреть, как на Людмилу Константиновну. Ну, женщины все всегда красиво и даже такое божественное. Ну, а это как бы от областного управления, от областного совета примите вот эту подяку. Вот эти. Сюда прокатите, может, пальчики женские на этой скрипке. Вот так вот, и на гитаре, когда я играл, так у меня был мозоли здесь. А вот как у них там, а их нет там. Спасибо. Сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується Володимир Федорович Патращук, керівник вокального колективу. Тернопки как музыкант, как композитор, как хороший человек, как работник шахты Западно-Донбасской, ну и как шахтер и все, и как прекрасный человек. Вам спасибо за вашу активную такую жизненную позицию. Действительно приятно видеть человека одаренного, талантливого, который сегодня всегда в строю, всегда улыбается, с открытым, честным лицом созидателя музыкальных произведений, которые сегодня звучат за пределами. И благодаря Владимиру Федоровичу, коллектив, которым возглавляю, да, на сегодня знают, слышат далеко-далеко за пределами, являются лауреатом и призером, и победителем. Спасибо вам за все, за вот это ваше удовольствие. Привітати цю людину особисто, адже почесна грамота Дніпропетровської обласної ради нагороджується Підгорна Олена Іванівна, начальник відділу культури та міста міської ради. Я хотів просто сказати, пользуясь тим, що зараз знімає телевізор, невжелі сьогодні у кого-то може піднятися або повернутися язик і сказати, що сьогодні в місті мало вділяється культурі?
Неужели у кого-то может подняться сегодня где-то там в душе перевертыш, что о том, что в городе Малоце делаются мероприятия? Неужели на сегодняшний день не заслуга отдела культуры эти мероприятия, которые проводятся у нас под Новый год? Кстати, хоть в одном городе делается такое, как у нас? Люди сегодня мало сидят за столами под Новый год, они идут куда? Бегут быстрее, потому что там какие-то будут мероприятия, какие-то выступления, прекрасные салюты и так далее. Это все, делает отдел культуры. Поэтому, Лена Ивановна, я думаю, от всех присутствующих и от всех жителей города примите вот пожелания, поздравления. Делайте так, как вам подсказывается, и так, как устраивает наших жителей. Негатив есть, негатив был, негатив будет. Большинство у нас культурных, образованных людей. С праздником! На цьому церемонію нагородження завершено. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплола над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим і зеленим. А червоним позначила в календарі наше з вами, шановні колеги, професійне свято. Бо є така професія – дарувати людям радість і настрій. І я думаю, що кожен, хто сидить у цьому залі, майже чарівник, бо працівник культури вміє все. Так-так, ми вміємо робити усе те, чого нас ніхто ніколи не вчив у жодному навчальному закладу. Забивати цвяхи і скручувати шурупи. Ми вміємо ламати і лагодити апаратуру. Складати музику і писати вірші. Ми вміємо склити вікна і крити дах. Білити, фарбувати і клеїти шпалери. Шити, кроїти і доїти корову. Хворіти і співати. Ми хвилюємось, як діти, перед кожним своїм виходом на сцену, і як батьки, перед виходом на сцену кожного нашого вихованця. А дехто починає мліти на сцені, коли забув слова вірша чи пісні. А дехто вкривається холодним потом, стоячи за кулісами, коли раптом у потрібний момент не засвітилося світло чи не пішла фонограма. А ще ми вміємо тричі переодягатися в різні костюми різного розміру. Бігати куди-небудь далеко за забутим одягом чи реквізитом. А потім раптом, як ні в чому не бувало, з посмішкою до самих вух виступати на сцені. Так хто ж це усе вміє робити? Хто-хто? Людина, без якої не проходить жодне свято. І це усе ви. Це працівники культури. Шановні наші святкові люди! І хай сьогодні, у це свято, у цей осінній гарний час, буде приємностей багато. Усі серця наші для вас. Зі святом вас вітає вокальний ансамбль «Натхнення». Скрипка Паганіні, а ти не
Найбільша кількість свят випадає на вашу частку. У ті дні, коли інші люди активно відпочивають, працівники сфери культури повинні трудитися, щоб порадувати відпочиваючих, забезпечуючи їм святковий настрій. А от сьогодні ми зібрались у цій залі, щоб привітати один одного та порадіти успіхом колег. Почути на свою адресу схвальні вітальні слова, після яких знову і знову хочеться співати і грати, танцювати і читати, відроджувати і вишивати. Одним словом – творити. До слова запрошується начальник відділу культури Підгорна Олена Іванівна. Родные мои, моя правая и левая рука, моя правая и левая нога, мое сердце, моя душа. Я поздравляю вас с нашим профессиональным праздником. Мы все достойны того, чтобы наш труд был по достоинству оценен, чтобы люди видели, что мы стараемся для них, для того, чтобы их настроение в городе было самым-самым прекрасным. Я каждому из вас очень благодарна за ваш труд, за вашу преданность, за то, что вы никогда никто не сказал мне «нет», за то, что вы всегда находитесь рядом, за то, что вы есть, за то, что вы терновчане. Мне очень приятно сегодня видеть тех людей, которые стояли у истоков культуры нашего города. Я хочу, чтобы вы сейчас поднялись. Мы поприветствуем вас бурными аплодисментами. Любашенко Светлана Илларионовна. Гапчич Федор Федорович. И хочу поблагодарить от имени себя весь коллектив отдела культуры. Все было. С праздником. Спасибо. Владимир Владимирович Теплов. Тамара Ивановна Аносова. И хочу поздравить все свои коллективы. Музей Ирина Анатольевна. Любовь Викторовна, Мистецкая школа. Новое название у нашей школы эстетического воспитания. Мистецкая школа. Любовь Викторовна. Натальи Викторовны Шашмуриной, директора библиотеки. Она в отпуске. Леночка, пожалуйста. И пусть сейчас не обидятся на меня остальные коллективы, но этому коллективу я должна сказать огромное-огромное количество слов благодарности. Это наши клубники. Это Центр культуры и Дозвилля. Центр Дозвилля Шахтар и клуб Марк. За особистий внесок у розвиток культури міста Тернівка, за постійну невідмовну допомогу у проведенні міських заходів, вагомі творчі здобутки та високий професіоналізм. Та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва подякую начальника відділу культури Тернівської міської ради нагороджується Кукусай Наталія Миколаївна, сторож комунального закладу. Сорокіна Любов Пантелійовна, керівник колективу народної пісні «Журавка». Ви ко мені, моя хороша, моя родная. Об этом человеке, вы знаете, мне хочется сказать очень-очень много. Человек, который бесплатно, абсолютно бесплатно, без зарплаты, посвятила себя всю творчеству с коллективом «Журавушка».
Но больше всего я хочу сказать, что именно коллектив «Журавушка» є носієм нашої нематеріальної культурної спадщини міста Тернівка – тернівські пісні. Именно этот коллектив поет эти песни. И 11 числа к нам приезжают выкладачи Днепропетровской консерватории, Академии имени Глинка, будут выучать наши тернівські пісні, чтобы мы могли уже официально всем сказать, что это и есть наша нематеріальная культурная спадщина. Спасибо вам большое! Харченко Надія Олексіївна, сторож комунального закладу «Тернівська міська бібліотека для дітей». Корольова Тетяна Васильівна, викладач по класу фортепіано комунального закладу «Мистецька школа Тернівської міської ради». Чернишова Софія Миколаївна, майстриня з декоративно-ужиткового мистецтва. Я би ще додавила вихованка гуртка «Веселка» з народної вишивки. Ну і ще хочу сьогодні поздравити всіх піаністів з Міжнародним днем піаніста. Спасибо. Письменності я теж поздравляю з праздником. Щоб ви нас не ругали, щоб нас не приємлили, не холили. Кажуть, що робота в нас не бий лежачого. Хоча ті, хто так говорить, потрапивши на сцену, раптово німіють, блідуть і завмирають, як у вкопані, відчувши на собі погляди сотень вимогливих очей. Так, про наші сценарії говорять, що таку писанину кожен дурень скласти може. Але при цьому, взявши руки простий олівець, не можуть навіть два рядки скласти. А який талант і красномовство треба мати, щоб вмовити сусідку чи кому прийти співати у клуб, ну не кажучи вже про куба. А якою спритною господинею треба бути, щоб пригостити артистів чи комісію з області? Дорогі колеги, нікого не слухайте. Наша професія найважливіша на землі. Бо без нашої участі люди не женяться і не йдуть в армію, не народжуються, не печуть деруни і не вручають короваї. Бо нема у людей свята без нас. Хай наші професійні дати для вічності лише коротка мить. Ми творимо історію України, і нас від неї вже не відділить. Запрошуємо Ірину Колоколову та Тетяну Корольову. Ваші оплески. Thank you.
сонячних вам ранків, чистих світанків, променів сонця в кожне віконце. Ніжної ласки та душевної казки, щастя без ліку і довгого віку. Хай радість осяває ваші будні і свято, хай святістю зориться доброта. І щастя вам великого і багато, на довгі, довгі сонячні літа. На нашій святковій сцені Тетяна Кононова та Любов Легостаєва. Ваші оплески.
Ще раз від усієї душі, від щирого серця вітаємо вас з професійним святом. Нехай же відгукнуться вдячністю ваші діла, а Всевишній береже кожного з вас у своїй благодаті, родинному затишку та здоров'ї. Нехай у злагоді та любові проходять ваші земні дні, даруючи радість, творче натхнення і життєві перемоги. На нашій святковій сцені Людмила Дегтяренко та Наталя Краснікова. Людина, яку особисто мені дуже приємно запросити на цю сцену, адже колись і я вивчав ази мистецтва в нього, як думаю, багато десятків і сотень наших земляків та навчан на сцену. Під ваші бурхливі оплески запрошується член Національної спілки письменників України Володимир Володимирович Теплов.
Да, давненько я тут не был, в родной школе, я так сказал. Это была школа номер 2. Но мы учились дальше. Была школа 3, 4, 5, 6, 7, ну а теперь уже 8, 9, 10, 11 и так далее. Я хочу, дорогие ребята, поздравить вас всем с праздником культуры. Мы ведь с вами, что ни говорите, работники культуры тоже. Хотя пенсионеры уже. Я вот так сидел и набросал несколько экспромтов, выборочек, прочту. И в Терновке, и в Америке нелегко быть добрым мэром. Я не против жить в Америке, только вместе с нашим мэром. Ну хорошо, чтобы Елена же не обиделась, как же так? Я написал такое: слуга трудового народа, слуга трудового народа. Пусть там, а там в Киеве просто народа, а мы трудового народа. Знакомьтесь. Елена Подгорная, культурница нашего города. Она и талантом, и вродой слуга трудового народа. Ну, чтоб же Зеленский не обиделся. Написал я маленькое такое: золотник. Криворожский паренек, как в тумане огонек. Светит, ходит напрямик, мал-то дорог золотник. Ну, такое для всех. Верю, знаю, мир придет, как когда-то в 45-м. И народ нас заживет с песней «Без войны проклятой». Хай любові, дружби, узи для добра єднають вас. Хай благословляють музи український наш Парнас. Поздравляю вас, друзья! Хай веселые натури, нам без вас никак нельзя. Ведь вы несете радость жизни и прекрасный добрый свет. Пусть вас и дума не покинет, вам желаю долгих лет. И добро вас не покинет, вам желаю долгих лет. И любовь вас не покинет, вам желаю долгих лет. Дорогі друзі, наша урочиста програма підійшла до завершення. І сьогодні ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей. І ще раз вітаємо вас із вашим професійним святом. Бажаємо творчої наснаги та щастя у особистому житті. З Днем Розвідника культури!